надзвичайно багата тематика і образний світ стародавніх колядок і щедрівок. Тут і мотиви створення світу, і теми мисливського життя, картини сільської праці та громадських і сімейно-побутових відносин. Вони цікаві і різноманітні. Коли їх слухаєш, то виникає відчуття перебування у тому давньому часі. Ненька старенька і весела мати, гей, Вілія, гей, Вілія. Ой, високолоньки, сиві головоньки, гей, Вілія, гей, Вілія. Особливі мелодії і незвичні для сучасної людини тексти змушують вслухатися і аналізувати. Так, стародавні колядки і щедрівки зазнали змін, але в них ще збережені елементи тих вірувань і уявлень. У них є дух наших пращурів. І ми маємо велике щастя, що в Україні, і зокрема на Хмельниччині, можна почути таку красу. Святий вечір, сіне хату замітала, щедрий вечір, святий вечір, журилася господиня, щедрий вечір, святий вечір, чим я гостей нагодую, щедрий вечір, святий вечір, обізвався Господь з неба, щедрий вечір, святий вечір. Маєш кутю пшеничною, щедрий вечір, святий вечір. Маєш воду криничною, щедрий вечір, святий вечір. Вечір добрий! Сьогодні відбулося велике свято у цьому прекрасному селі Воробіївка, де був проведений такий великий концерт, виступило 9 колективів із 8 сіл, і була можливість ознайомитися з пісенною традицією саме місцевою цього краю, і це було дуже цікаво. Ну, по-перше, виступали люди різних поколінь. Звичайно, що більше було старших людей, але приємно, що була молодь і були дитячі колективи. Це дійсно дуже важливо, що так зв'язок поколінь був показаний. От це дійсно те, до чого треба прагнути в продовженні живих традицій. У всьому світі стала новина разу одного. Ой, ходім, ходім, та й привітаймо царя нового. Ой, ходім, ходім. Лони, аж три корони пред Богом кладуть. Ой, несуть лони, аж три корони пред Богом кладуть. Ой, як дізнався ірод проклятий того повіту, сказав руба. Осип старенький, Діва Марія, це є почули. Через русали аж до Єгипет з дитям тікали. Через русали аж до Єгипет з дитям тікали. Ішли полями, ішли лугами, хлопчини. Хлопче, пшеницю завтра буде жать, як буде
де їхати, род проклятий, що зна що сказать. Минула нічка, настав день Божий, хлопченицю жне. Ой, іде, їде, ірод проклятий з вогняним мечем. Ой, іде, їде, ірод проклятий з вогняним мечем. Добрий день, хлопче, добрий день, женче, пшеницю жнучи. Чи ти не бачив, якої діви з дитям ідучи? Чи ти не бачив, якої діви з дитям ідучи? Ой, бачив, бачив, ой, бачив, бачив, пшеницю сіяв. Бодай же тобі, кад голову зняв, чорт ти не сказав. Бодай же тобі, кад голову зняв, чорт ти не сказав. Минула зима, настало літо, хлопченицю жне. Вертаймось, браття, вертаймось разом вже не дожене. Вертаймось, браття, вертаймось разом вже не дожене. Христос народився! Славімо Його! Ми ще після концерту почули таке невелике продовження. І це було дуже природно, тому що за дві години неможливо взагалі охопити все те, що існує в місцевій традиції. От. І наприкінці от старші жінки згадали ще дуже старі такі зразки колядок хлопцю і дівчині. Вони вже заспівали після того, як концерт завершився. І от там ми почули найглибше таке дійсно найоригінальніше, може, з того, що сьогодні прозвучало. Ну і треба, мабуть, висловити надію, що оті найстаріші зразки, які жінки, мало вже жінок пам'ятає, і вони навіть про нас згадували, згадували слова, так пригадували наспів, що оці найстаріші зразки будуть згадані, відновлені і передані дітям. Ой, на річці, на Мордані, щедрий вечір, святий вечір, хто там світить в новій стані, щедрий вечір, святий вечір, там Василько сідлає, щедрий вечір, святий вечір, а матенько розвіщає, святий вечір, святий вечір. Присвіщає і питає, щедрий вечір, святий вечір. Куди поїдеш, мій синочку, щедрий вечір, святий вечір. Далі ми не знаємо, треба навчитися. Прийшов до його, матенько його, гриніла, гриніла коса, голубо коза бриніла. Прийшла до нього, матінка його, бриніла, бриніла коса, колопо коза бриніла. Китай коси ти, додомонько йди, бриніла, бриніла коса, колопо коса бриніла. По коса дійду, додому ти йду, бриніла, бриніла коса, колопо коса бриніла. По коса дійшов, додому не йшов, бриніла, бриніла коса, колопо коса бриніла. Прийшла до нього, милиня його, бриніла, бриніла коса, колопо коса бриніла. Кидай Василю, гречку косити, бриніла, бриніла коса, колопо коса бриніла.
Посаді додому піду, бриніла, бриніла коса, коло покоса бриніла. Покоса дійшов додому, пішов, бриніла, бриніла коса, коло покоса бриніла. Ну, вона сказали, Руси Маріню велика, коса до черевика. Ні, нога до черевика, коса до вінця, до хорошого молодця, щоб ти той вінець зносила і нас на весілля просила. От і все. Да, отаке нас сказали. Куди ви колядувати, так і так казали, так до дівчатам, як дівчатам, да. Да, до дівчин. До дівчин. Войнаю лонтіна, волонтіна, зузуленький кувало, третя мариня, край дороженький льон брала. Ой, брала вона з гори долину рівненько, щоб її було аж до матінки видненько. Ой, чи видненько, чи не видненько, не знаю. Свою матінку в темних лісочку, по голосочку пізнаю. Вечір добрий ваше, Русти, да, Мариню, да. Велика нога до черевика, коса до вінця, до хорошого молодця, щоб ти той вінець зносила і нас на весілля просила. Да, отак нас сказали. Треба відзначити особливі зусилля от Ірини Григорівни Телюх, яка вже 30 років займається вивченням і записом, популяризацією саме найглибших пластів фольклору. І подякувати також завідувачці цього клубу Олені Іванівні Пташник, яка доклала теж великих зусиль до організації і є керівником двох колективів. Це дуже важливо. Ну і будемо сподіватися, що ці традиції будуть поглиблюватися і будуть згадуватися і показуватися, ну, от найстарші пісенні, архаїчні пласти, які іще в пам'яті народній є.